нас попереду ще дуже багато тем, адже вже футболісти різних клубів повертаються до роботи, повертаються з відпустки. Відпустка була дуже короткою у футболістів. Наприклад, у футболістів Шахтаря у когось трішки більше була і у когось трішки коротше. Ось, наприклад, сім'ї Кривцових та П'ятових обрали Туреччину для свого відпочинку, тому що вони трішки раніше пішли в відпустку, могли поїхати далі. Дехто обирав Україну. Ось наступна фотка Тараса Степаненка з дружиною. От Олег Хмельницький точно знає, де вона була зроблена, тому що він відпочивав десь по сусідству. Ну, там в Затоці зробили фотографію, віжу. Так, це Затока. Или Кириловка. Затока, то була Затока. Данил Цікан обрав Одесу. Ну, Жуніор Мораєс взагалі залишився в Києві, тому що до нього приїхала родина із Бразилії, і саме до них гості завітала наша знімальна група із Романом Купловацьким. Роман ближче познайомився з родиною Жуніора Мораєса і зараз познайомить нас. На цьому фото три нападники. Одного ви, мабуть, впізнали. Хто ж інші? Давайте знайомитись. Це Алоїзіо і Бруно Мораєси. Батько і брат найкращого бомбардира УПЛ – теж форварди-професіонали. Перший пограв у середині 70-х за бразильські гранди – Фламенго та Сантос. Другий вигравав Лігу чемпіонів і спорту у 2004-му. Пауза після чемпіонату дозволила запросити рідних в Україну. Мораєси провели в Києві 2 тижні і навіть зіграли з нашими ветеранами. Почекайте, незабаром у нашій родині буде 5 форвардів Мораєсів. У Жуніора і Бруно вийшли чудові кар'єри. Далі настане час моїх онуків – Луки і Бруніньо. Ми проїхали багато кілометрів машиною. Батько і брат відвідали парки та інші визначні місця Києва. Їм сподобалося в Україні. Цей приїзд був особливим для мого брата Бруно. Він вперше у столиці. Культура у дрібницях. Бруно спеціально взувся, щоб привітати нашу знімальну групу. А згодом поділився секретами роботи із Жозе Моуріньо. У Порту в сезоні 2003-2004. Це був мій перший рік у Європі. Мені було усього 19. Я навчався у Моуріньо та досвідчених футболістів Порту. Він обожнює футбол та стратегію. Моуріньо дуже інтелігентний тренер, вивчає кожен аспект, який стосується гри. Цим він і відрізняється від усіх інших. Ще Моуріньо дуже агресивний наставник. Жозе взагалі не посміхається при футболістах. Він поважає гравця, якщо той викладається на повну. Якщо ж необхідної віддачі немає і футболіст розслабляється, Моуріньо одразу посадить його на лавку. Він ненавидить лінивих і постійно каже про це футболістам. У цьому сезоні Мораєс-молодший грає як ідеальний підопічний Моуріньо. 20 голів в УПЛ і поки що 3 у Єврокубках. Яскраве помаранчеве підтвердження. Брат та батько ретельно відстежують кар'єру Жуніора. Ніхто краще за них не розкаже про сильні сторони нападника Шахтаря. Жуніор дуже професіонально ставиться до футболу, має великий досвід гри у різних країнах. Чемпіонства, які він вигравав, зробили його впевненим в собі. Не забувайте і про партнерів – Тайсона, Марлоса, Тете, Степаненка. Це справжні майстри. Усі ці фактори і роблять Жуніора тим, ким він є зараз. Він дуже змінився порівняно із молодими роками. Жуніор – сформований футболіст. Ментально та фізично він дуже підготовлений. Зараз він є чоловіком, який чітко знає, що потрібно робити на полі, аби досягти успіху. У інтер'єрі Жуніора Мораєса завжди є місце футбольному мистецтву. У нас в руках 2 круті футбольні картини. Ось тут Жуніор грає за Динамо, а ось тут вже у Шахтарі. І зараз ми запитаємо у самого Жуніора, щоб він нам розповів більше про ці картини. Це одні з найкращих подарунків, які я отримував від уболівальників. Першу картину мені подарували після матчу на Олімпійському. Не пам'ятаю суперника, але матч був дуже важливий. Це робота неймовірної якості. Тут важлива кожна деталь. Я був дуже вдячний автору і після гри віддав свою футболку. Друга картина із зовсім іншою емоцією. Тут я дуже веселий. У автора є класне почуття гумору. Я ніби святкую якийсь гол. Дуже атмосферна робота. Перехід у Шахтар – найскладніший момент у кар'єрі Жуніора. Емоційно боляче, коли бачиш принизливого пудола від тих, з ким вчора святкував голи. Фізичний біль – це злість колишніх партнерів. Вони гидували потиснути руку до гри, зате на полі не жаліли болючих дотиків.
Коли «Динамо» залишилося на дальньому плані, особливо знадобилася допомога близьких. Стиль Шахтаря йому підходить набагато більше. Я порадив сину бути максимально обережним після трансферу. Це складний момент для всіх, і це треба зрозуміти. Я сказав Жуніору, будь відповідальним із тим, що про тебе пишуть. Не йди на конфлікти з фанатами. Поважай всіх. Я вважаю, це було правильне рішення для кар'єри Жуніора. Він багато часу грає в Україні. Ще до переходу в «Динамо», коли він грав за «Металург», люди дуже любили сина. Ще більше розголосу було після запрошення Мораєса в збірну України. Я сказав йому, іди і грай за Україну. Вони підтримують тебе, дають можливість себе проявити. Потрапити у збірну Бразилії дуже непросто. У Селесао дуже багато футболістів на кожну позицію. Жуніор чекав, але пропозиції так і не було. Він уже давно в Україні, щасливий бути тут, тому це було правильне рішення. Я сказав йому, це можливість попрацювати з Шевченком. Він дуже добре розкриє тебе як нападника. В збірній України у нападників європейський стиль, а в Жуніора – південноамериканський. Це додає різноманіття грі. Це особливий момент для Жуніора. Зв'язок із Шевченком – це дуже класно. Ми з Жуніором дуже любили Шевченка у дитинстві. Він був для нас ідолом. Він грав за топ-клуби Європи – Мілан, Челсі. Дуже класно, що у брата є можливість попрацювати з таким тренером. Мама і сестра дуже здивувалися його рішенню змінити громадянство. Але нині все нормально. Вони щасливі, що Жуніор обрав Україну і підтримують його. Зараз у житті і кар'єрі Жуніора Мораєса спокій і позитив. Але час для відпочинку у родинному колі закінчується. Незабаром Ліга Європи. Сподіваємося, перші усмішки будуть вже після матчу із Вольфсбургом. Знаєте, Мораєс для українського футболу так само персонаж дуже цікавий. Я вам чесно зізнаюся, я от давно там, ну, давно стеж за його кар'єру, він багато років тут, коли взяли в Донецький Металург бразильця з ЦСКА Софії. Ну, для мене це було щось таке, ну, абсолютно незрозуміле. Ну, з Болгарії взяти бразильця, не з Бразилії, грав десь в Болгарії. Я думаю, ну, що за футболіста взяли? Ну, клянусь вам, от чесно. Потім в нього пішла оцей в Донецьку Металурзі. Я не можу сказати, що він там на початках демонстрував якийсь фантастичний футбол, але потроху, чи він адаптувався до українського футболу? От в чому його сила, Олеже, як нападаючого? Я дуже спочатку скептично к нему относился. Вроде би не казистий, без скорості, нет такой феноменальной техніки, присущей всім бразильцям. Но от желание прогрессировать, желание расти и плюс мотивация вылилось в то, это пример для молодых футболистов. Вылилось в то, что сейчас это очень сильный форвард, который играет в ведущем украинском клубе. Построил свою игру. Я много смотрю, за счет чего он там забивает, анализирую. Очень просто, очень сильный в завершающей фазе. Все прострелы, все передачи, он всегда там. Но и забивает регулярно. То, что нужно для нападающего. Неважно как, девятку ты забьешь или еще как-то, он забивает регулярно. Поэтому сколько уже было нападающих в «Шахтере», которые вот в рот, вроде бы на подходе, а постоянно мараз. Потому что забивает и приносит и очки, и титулы, и трофеи. Ну, знаю його особисто трошки, але я вам перше скажу, ну, це дуже погоджуюсь, приклад, професіонал хлопець. Ну, що стосується його гри, ну, в «Металурзі», розумієте, це одне було, він початок української кар'єри в «Динамо», це трошки інше. Ну, а я вважаю, що найкращі часи – це він в «Шахтарі». Чому? Тому що, да, там багато бразильців, але саме головне, що він забиває, і ти відчуває впевненість, яку він. Я тобі скажу, секундочку, літ до 40 там може спокійно грати рівні партнери. Але я вам хочу сказати, що він єдиний українець, єдиний бразилець в українському футболі, за якого гранди не заплатили грошей. Ні «Динамо», ні «Шахтар» грошей за нього не заплатили. Це вміння. Я вам хочу сказати, це так само треба вміти. Він з «Донецького Металурга» перейшов безкоштовно. Там були свої нюанси. Півроку там підписали контракт і все. І потім так само він повернувся до «Динамо» і сказав, що я ніколи не підпишу з «Шахтарем», а потім тихенько перейшов в «Шахтар». Так буває. Це так само талант. Єдиний бразилець, єдиний, за якого гранди ні той не заплатили гроші. От він такий зараз нападник збірної України, який дуже яскравий, в принципі, щоб йому в офіційних матчах за збірну України забити. От я думаю, що можна було б йому вже видавати шаровари і вишиванку. Але, в принципі, сім'я дуже хороша, сам він достатньо позитивний такий хлопчик, ну, хлопчина, він завжди дуже веселий, завжди дуже легко спілкується з журналістами, з пресою. Тобто, в принципі, знаєте, позитивного в нього набагато більше.